Найпівденніший форпост України. У Рівному презентували виставку до річниці відкриття станції «Академік Вернадський». На світлинах – Антарктида та миті з життя полярників. На відеозв'язок з Південного полюсу вийшли і учасники антарктичної експедиції, які нині несуть вахту на станції. Станція – це таке, як наукове поселення, такий науковий хутір, це близько 10 будівель. На цій світлині – українська станція «Академік Вернадський» в Антарктиді. Ми вже 30 країн, лідерів зі 192, які є членами ООН. Ну і наша станція одна з найстаріших, це колишня британська станція «Фарадей». 28 років на станції за 15 тисяч кілометрів звідси безперервно несуть вахту наші полярники. Приблизити Антарктиду до українців експедитори вирішили у світлинах. На них життя і побут на найвіддаленішому материку, а ще війна, яку відчули науковці. Був ракетний удар по центру Києва і наш головний офіс. Тут на перехресті було пряме попадання ракети. Днями фотовиставку під назвою «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність» привезли до Рівного. Не всі знають, по-перше, що взагалі Україна є антарктичною державою, у нас є своя станція. Не всі знають, що місто Рівнеччина славиться полярниками. Один із них – Павло Тарасович. На білий материк рівнянин їздив зимувати 23 роки тому. Мрія була. Хотілося побувати там. Далі вже нема куди. Далі місяць. Хто побував в Антарктиді, завжди в тих людей складається цілий архів гарних вражень про такий непростий і дуже континент жорсткий. Тут от наглядно показано, що наша експедиція була побила практично всі рекорди по снігу. Було більше 4 метрів. А це фото українські полярники зробили торік. Це була перша експедиція до найвіддаленішого материка під час повномасштабного вторгнення. Її очолював геофізик Юрій Отруба. Те, що ми зараз проводимо антарктичні експедиції там в Антарктиді під час війни, це показує, наскільки ми можемо дотримувати своїх зобов'язань. Юрій Отруба – зимівник-рекордсмен. Полярник 7 років прожив на станції. Насправді жити там, скажімо так, психологічно важко, тільки сніг, каміння і ми. Уже за місяць науковець знову збирається в Антарктиду змінити своїх колег із 28-ї групи експедиторів. Передаємо найщиріші вітання з найвіддаленішого куточка нашої планети, де майорить синьо-жовтий прапор зі станції «Академік Вернадський». На зв'язок експедитори виходять у футболках. У них там, кажуть, зараз літо. Це вишиванка із написом «Вернадський». Вона зроблена під вишиванку. І тут є тварини кити, пінгвіни. Скільки у вас там градусів? Так, зараз у нас літо і температура коливається в діапазоні від мінус 5 до плюс 5. Дослідження на шостому континенті тривають. Антарктида – це є таким холодильником в формуванні клімату, і от розуміння того, як відбувається і формується там клімат, тоді вже людство розуміє і прогнозує погоду по цілому світу. Між експедиціями полярники збирають донати на ЗСУ. 20 служать у війську. А ще експедитори чекають, коли в Україну повернеться наш флагман науково-дослідного флоту – судно «Ноосфера». За місяць до Великої війни Криголам вийшов у свій перший антарктичний рейс. Судно базується в порт Кейптаун, Південна Африка. Ну і чекає перемоги, щоб повернутися в рідний Одесу, порт Приписки. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».